19.30, 21.30 та обпів на першу ночі за київським часом. Українську службу польського радіо для закордону можна слухати щоденно о 19.30 за Києвом, а ще її можна приймати через супутник Астра 4,8 градуса Схід. Передача о 21.30 також транслюється на середніх хвилях 1395 кГц. Детальну інформацію, а також подкасти ви можете знайти на інтернет-сторінці www.polradio.pl. Пропонуємо також користуватися програмою polskieradio.pl для мобільних телефонів. Наша електронна адреса ua@polskieradio.pl. Залишайтеся з нами. Приглашаем послушать наши программы.